Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Відсьогодні заклади харчування приймають відвідувачів і в приміщенні. Співробітники Миколаївського архіву створили базу даних, що містить інформацію про жертв сталінських репресій. Відсьогодні заклади харчування приймають відвідувачів не тільки на літніх майданчиках, а і всередині закладу. Наталія Луцко прийшла до кафе разом з подругою. Жінка розповідає, коли відкрили в закладах літні майданчики, то приходили пити каву просто неба. Ми сюди приходили, коли було дозволено сидіти на вулиці. Ще раніше приходили, брали каву та йшли на прогулянку. Сьогодні вперше прийшли до закладу і дуже раді, що нарешті можна вибратися в люди. Нам тут дуже подобається. Вже дуже хочеться, щоб карантин закінчився, щоб кожна людина себе відчула вільною, щоб могла відвідати спокійно і ресторани, і кафе. В закладі дотримуються протиепідеміологічних заходів. Поставили столи так, щоб люди знаходились на відстані один від одного. Придбали бактерицидні лампи тощо. Ми ведемо журнали контролю. Ми ведемо журнал контролю. Кожен працівник, приходячи на роботу, міряє температуру і відмічає себе в журналі. Також є журнал вхідного контролю відвідувачів. Ми спостерігаємо за відвідувачами, чи немає у них ознак респіраторних хвороб. Кожні 2 години ми робимо вологоприбирання. Обробляємо всі поверхні спеціальними засобами. Підлогу миємо кожні 2 години. Столи ми завжди дезінфікуємо після кожного гостя. Дезінфектори є у пекаря, офіціантів, продавців. Встановлені дезінфектори і для відвідувачів. На робочій зоні у нас є схема прибирання. Там вказано, що та в який період треба обробляти. Персонал обробляють руки, працюють в одноразових рукавичках, масках. Посуд миємо спеціальними засобами. Загалом ми користуємося одноразовим посудом. Якщо використовується багаторазовий посуд, то його обробляємо спеціальними дезінфікуючими засобами згідно інструкції. Обробляють столи офіціанти після кожного відвідувача. Я обираю посуду грязну. Я прибираю забруднений посуд, сміття і обов'язково ось цим засобом я обробляю стіл. Маску я змінюю кожні 2 години і рукавиці теж. Пекарка Олена Погорєлова розповідає, її робота змінилась не дуже. Раніше теж працювала в рукавицях, все обробляла. Зараз єдине, що треба, працювати ще й у масці. У нас додалась маска, яку ми змінюємо кожні 2 години. Форма у нас та ж, користуємося дезінфектором. Коли забруднюються рукавиці, їх теж змінюю. Руки обробляю дезінфектором. Все обладнання обробляє, поверхні, на яких працюю. Перед виходом на роботу всі працівники пройшли медичне обстеження. COVID-19 ніхто не хворів. Ніхто з працівників не мав ніяких симптомів ані респіраторних, ані COVID-19. На роботу всі вийшли здорові, всі із санітарними книжками. Кожного ранку вимірюють температуру та записують в журнал. Контролює роботу кафе та ресторанів управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби. Створені на комісії робочі групи при кожному спілкомі. До складу цих робочих груп входять наші фахівці Держпродспоживслужби. Через день, кожен день у різних районах ці групи функціонують і перевіряють виконання цих вимог. Столи 1,5 метра між сусідніми столами розміщення не більш 4 клієнтів за одним столом. Клієнту не дозволяється заходити в заклад без супроводу якогось персоналу. Меню розміщується тільки безконтактно, або може бути одноразове меню, такі ось це листочки, чи може в меню бути з миючих таких матеріалів, які можна потім антисептиком обробити. Я вам казала вже про багаторазовий посуд тільки при наявності в закладі посудомийної машини. Можна одноразовим користуватися. Персонал повинен бути в масках, перчатках та окулярах. Робочі групи вже протягом пару неділь ходять. То усі наші рекомендації усуваються негайно, якщо є порушення. Поки що у нас не було таких прецедентів, що у нас не виконували наші вимоги. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Також відсьогодні дозволено церквам проводити богослужіння, але на дворі людям старше 60.
покидати оселю, а ще відновлюють внутрішні авіасполучення. Перед вильотом обов'язково вимірюватимуть температуру. Також необхідно дотримуватися дистанції в 1,5 метра на стійках реєстрації. Через карантинні обмеження тих, хто проводжає, до терміналів не пускатимуть. Пасажири зобов'язані бути в захисній масці і рукавичках. Інакше їм можуть відмовити у польоті. Станом на 10.00 5 червня в Миколаївській області не зафіксовано випадків коронавірусної хвороби. За останню добу одужало 6 осіб. Нових летальних випадків не зареєстровано. Одна людина підключена до апарату штучної вентиляції легенів. Із 12 людей, у яких вчора підтвердився ковід, троє переведені до лікарні. Позавчора вони були на амбулаторному лікуванні. Станом на сьогодні вони вже на лікуванні в лікарні. Де вони знаходяться, я говорити не можу. Це троє людей. На п'яте, на шосте, шість осіб. Ті люди із Южноукраїнська та Миколаєва всі середнього віку. Якщо брати більш детально стосовно дітей та пенсіонерів, дітей у нас на даний момент 13 хворіє, віком від 4 місяців, ну, відповідно, до 17 років. 12 з них знаходиться на амбулаторному лікуванні та на самоізоляції. Одна дитина в закладі охорони здоров'я в місті Южноукраїнськ. Що стосується пенсіонерів, у нас хворих їх є 21 особа. 17 осіб знаходяться на амбулаторному лікуванні та 4 особи знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я. Якщо ще про дітей, найбільша кількість у нас знаходиться у Врадіївці, в Южноукраїнській, в Миколаєві та також є в Кривому Озері. Стосовно пенсіонерів, найбільша кількість в Новоодеському районі, в Миколаєві, в Доманівському районі, в Радіївському, також є в Кривоозерському та вже є в Очаківському. Людей середнього віку у нас 159 хворих на сьогодні. Один загиблий, троє травмованих, серед яких вагітна жінка. Поблизу Южноукраїнська зіткнулись два легковики. Аварія сталася об 11.20 на автодорозі Н-24 Благовіщенське-Миколаїв. Біля повороту на місто Южноукраїнськ зіткнулися автомобілі ВАЗ, за кермом якого перебував 66-річний чоловік, та Дайхацу під керуванням 47-річної жінки. Внаслідок зіткнення водій ВАЗу загинув на місці. Керманич другого автомобіля, 18-річна вагітна та 26-річна пасажирки з травмами госпіталізовані до Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні. Они поступили в обеденное время около... Вони надійшли в обідній час. Близько 12-ї стан однієї задовільний, другої – середнього ступеня тяжкості. І третє – у важкому стані. Поки що сьогодні всі залишаються у стаціонарі. Можливо, одну з них оперуватимуть, але після стабілізації її життєво важливих функцій. Вагітна жінка перебуває в пологовому відділенні в задовільному стані, додала лікарка. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть. Наразі встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. У Миколаївському апеляційному суді без змін залишили запобіжний захід – нічний домашній арешт одеському поліцейському Андрію Крецелу. Його підозрюють у побитті вихованців одеського дитячого притулку «Світанок». Прокурор оголошує ризики та пояснює, чому у клопотанні він наполягає на зміні нічного домашнього арешту на тримання під вартою без права внесення застави. Хочу зазначити, що перебуваючи на волі і знає про це діти, вони будуть боятися звертатися далі до правоохоронних органів, адже вони будуть знати, що підозрюваний може впливати на них чи для зміни їх поглядів. І у зв'язку з цим, Ваша честь, просимо ухвалу слідчого судді скасувати та обрати більш суворий запобіжний захист стосовно Крецела
а саме тримання під вартою. Андрій Крецов своєї вини не визнає. Під нічний домашній арешт на 60 діб чоловіка відправили 27 травня. Таке рішення прийняли у Заводському районному суді Миколаєва. З відкритих матеріалів відомо, що його підозрюють у психологічному та фізичному тиску на дітей, які збігали з приюту Світанок. Андрій Крецов їх знаходив та повертав назад. Йдеться про події піврічної давнини. За той період часу, коли я працював у дитячій кімнаті поліції, а саме у розшуку неповнолітніх, за 10 років ніяких протиправних дій я не скоював і скоювати не буду. По даній справі я вважаю це повністю брехня і наклеп. Рішення суду я не порушую. Я знаходжуся вдома. У мене вдома двоє батьків, які пенсійного віку, і мати має інвалідність другої групи. І у зв'язку з карантином за нею потрібно доглядати. Шановний суд, жодного доказу на підтвердження того, що були завдані саме тілесні ушкодження, ну, досудовим слідством не надано. Жодно. Вони навіть освідчення не проходили медичне, не говорить про те, що немає висновку судово-медичної експертизи. Тому я вважаю, що кваліфікація за другу частину – це, ну, мабуть, виключно тільки для того, щоб наполягати на наскільки суровому запобіжному заході виключити термальне підвартище. Суддівська колегія у складі Наталі Чебановою-Губарєвою, Михайла Міняйла та Тетяни Кушнірової йде до нарадчої кімнати. Через 10 хвилин головуюча суддя Наталя Чебанова-Губарєва зачитує регулятивну частину рішень. Поліційний суд Можайка на Вільному складання оголошення юридичного керівництва статтям 376, 404, 405, 407, 419. 422, 424, 532 Виборчого району Поліційний суд постановив ухвалу звичайно від заводу переносного листного перед 27 20 року про застосування з міжзаходового від домашнього арешту відносно Кривцова Андрія Юрійовича Лошки без змін. Поліційна справа прокурора від прокуратури Одеської області Дерешенко без задоволення. Ухвала Поліційного суду набирає законне силу та проголошення і оскарження касаційного порядку не підлягає. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 9771 ім'я. Співробітники Державного архіву Миколаївської області створили базу даних, що містить інформацію про жертв сталінських репресій. У фонді зберігаються як одноособні справи, так і групові. Справи репресованих знаходяться у цих паперових ящиках з позначкою Р-5859. Документи зберігались в архівах спочатку КДБ, потім СБУ та поліції. Тепер інформація доступна на сайті Державного архіву Миколаївської області, де її можуть знайти родини жертв сталінських репресій. Я взяла опис. У нас зберігаються документи, це карно-слідчі справи. Я зробила навіть такі. Підготували розрахунки. Це індивідуальних справ у нас на обліку перебуває 5407. Групових справ, за якими могла бути не одна особа проходити, а й до 80 осіб. Є такі справи, в яких до 80 осіб проходить 989 справ. І 253 справи на початку опису – це протоколи. Це не справи, це протоколи трійок. Вони могли бути можуть бути взагалі на півсторінки, і в кінці цих півсторінки, да, буде або відправляють людину, приймають рішення до концентраційного табору, або розстріл, і всього півсторінки. Хоче ознайомитись з історією своїх рідних, мають оформити запит замовлення, де вкажуть ім'я та прізвище людини, яка цікавить, та пошукові дані протоколу чи справи. Пошуком справ займається зберігачка ресурсів Олена Білоусова. З початку роботи бази даних на електронній установах у нас надійшло 8 запитів, які ми обробляємо і відсилаємо по електронній пошті. Ось, наприклад, один запит. Прошу надіслати мені копію справи Калініченка Василя Фоковича. Номер справи 2226. Ось ми шукаємо цю справу. І потім надаємо на оцифровку і відсилаємо по електронній пошті. Мета цієї функції – дізнатись про долю рідних. У мене були, скажімо так,
якісь особисті причини, хай поки я не знаходжу часу, щоб докласти зусиль до пошуку долі мого прадіда, але мені хотілося зробити доступними, щоб інші люди могли знайти це все. У нас, звичайно, є книга «Реабілітовані історії видання», так, але в цій книзі, на жаль, немає посилань на те, в якому архіві зберігаються документи конкретної особи, ну і, безумовно, немає посилання на справу. Оцифровують документи оператори сканеру. Вадим Постовойтенко займається цим 2 роки. Одна справа може містити близько 200 сторінок. Оператор сканує кожну окремо. Ми займаємося оцифровкою справ репресованих, фонд 58-59. Перш за все ми замовляємо його у зберігачів, після цього перевіряємо стан і взагалі, чи потрібно його розшивати, наприклад, чи ні, і після цього вже відбувається процес оцифровки. Тут більше все ж таки справ, в яких було розстріляно людей, які були допити і так далі. Тобто, наприклад, до допиту людина знала своє ім'я, прізвище і так далі, а після допиту вона не може його згадати. Тобто також можна тільки здогадуватися, що з людиною зробили для того, щоб вона забула власне ім'я і прізвище. Оператори сканеру передають готові документи до відділу довідок, де їх оформлюють та надсилають на електронну пошту замовника. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора та гарних вихідних. Побачимо.